наші організації «Плато», «Екотера» та «Пармакультура України» взимку зібралися і подумали, що було б добре, якби у Львові з'явився простір для популяризації міського садівництва та городництва. Ми звернулися за підтримкою до управління екології міської ради і попросили їхнього сприяння в пошуку такого простору. Вони нам запропонували цю чудову локацію, а також декілька інших локацій. Ми в результаті зупинилися саме на цій, тому що це такий простір, який має свою історію. Ця історія пов'язана зі спадщиною відомого українського, львівського, зокрема, садівника Арнольда Рерінга, який працював в кінці 19-го, на початку 20-го століття. Ми налаштовані працювати з цим проектом в довготерміновій перспективі. І те, що ми робимо зараз, це всього-навсього перші кроки. Ми прибираємо здичавілі гілля, ми прибираємо сміття, ми намагаємося зробити так, щоб в межах цього простору було приємно проводити час. І розуміємо, що роботи тут дуже і дуже багато, і потенціал цього простору надзвичайно великий, тому запрошуємо всіх охочих долучатися до наших подальших подій, подальших акцій і робити свій власний, посильний, нехай навіть дуже маленький, але дуже важливий внесок в розвиток цієї ком'юніті і цього простору загалом. Також ми хотіли би облаштувати тут якусь таку камерну івент-зону, де можна читати книжку або, можливо, навіть трохи працювати, слухати пташок, надихатися тим, якою прекрасною є природа цього місця і цього простору, зокрема. Запрошуємо всіх, кому цікава тема природоорієнтованих рішень і того, як людина може бути ближче до довкілля і до природи, долучатися до наших проєктів. Продовжуємо реалізовувати 30 добрих справ. Сьогодні ми в парку «Залізна вода», де працюємо над створенням публічного саду-городу. А нам вдалося очистити територію біля входу та шматочки території в самому парку. Нам дуже приємно, що разом з організацією «Плато» та з іншими екорухами ми можемо доєднатися до важливої справи. Невдовзі ми втілимо в життя ще декілька екопроєктів, тому запрошуємо стежити за оновленнями та приходити на активності.